Олександра була єдиною дитиною в сім'ї і якраз поверталась зі школи до бабусі з дідусем, які проживають у селі Нижнє Солотвино Ужгородського району. Вона також зі своєю мамою жила там. Вийшовши з автобуса, Олександра переходила дорогу по зебрі, як раптом на неї наїхав автомобіль. Від сильного удару дівчину відкинуло на декілька метрів від пішохідного переходу. Вона померла на місці. Туди зразу виїхала слідчо-оперативна група, яка на місці події встановила, що водій на пішохідному переході збив дівчинку 15 років, не зупинився і зник з місця події. Зразу ж було введено план перехват, тобто інформовано всю поліцію про цих осіб, дані їхні прикмети, на якій машині вони можуть пересуватися. З'явилася інформація, що вони рухаються до кордону, про що зразу було повідомлено прикордонників. За 2 години розшукуваних вже на іншій автівці було затримано на пункті пропуску Тиса на українсько-угорському кордоні. Як пізніше з'ясувалось, вони покинули свій транспорт і пересіли в іншу автівку, яку зупинили перед пунктом пропуску. Затримання відбувалося з співробітників Національної поліції, і у подальшому з поліцейськими встановили, що підозрювані є громадянами Німеччини та Ізраїлю. Вони після вчинення ДТП залишили свій транспортний засіб та намагались виїхати за межі України на іншій автівці, яку зупинили перед пунктом пропуску. Після того було складено відповідні документи, іноземці вибули з пункту пропуску Тиса у супроводі слідчо-оперативної групи від Національної поліції. Слідчі головного управління Нацполіції допитали затриманих і пасажирку відпустили, а водій зараз перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Це виявилося жителі іноземної держави віком 22 роки кожен. Водія затримано в порядку статті 208, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Злочин був скоєний на території України. Відповідно, вони відповідають до чинного законодавства України. Обирати міру запобіжного заходу на час досудового слідства підозрюваному будуть протягом 72 годин з моменту затримання. В той же час в школі номер 5 в Ужгороді, де навчалась загибла, вчителі та однокласники намагаються усвідомити втрату.